Я не професійний військовий і взагалі ніколи не був військовим. Все почалося 24 лютого, коли я зранку почув, як атакували військовий аеродром Василькові. Пішло внутрішнє почуття, що потрібно захищати свій дім. Цим часом у соціальних мережах мешканці Боярки почали об'єднуватись. О 8-й годині вирушили до міської ради, там, де є військово-обліковий стіл. В кабінет, де записували добровольці, вишикувалась велика черга. Я пам'ятаю свої думки в той час. Це були думки лише про те, як захистити свою країну, своїх близьких і рідних, і тих людей, яким я щодня допомагаю. Зараз я поєдную службу і соціальну роботу. У мене завжди в боковому кармані форми знаходяться два блокнота. Один для роботи з клієнтами, один для служби. Коли почалася війна, ми повністю змінили підходи до соціальної роботи. Тому що частина території була окупована, частина території знаходилась під постійними обстрілами і було неможливо працювати ні соціальним працівникам, ні медичним працівникам. Частина клієнтів знаходилася в підвалах, переховувалася від ракетних ударів. Наша організація надає послуги з профілактики ВІЛ, вірусних гепатитів, туберкульозу і протидії насиллю. Ще до війни в Боярській лікарні інтенсивного лікування ми встановили тестомат-кандомат, де кожен бажаючий може отримати оральний тест на ВІЛ і презервативи. Для цього потрібно зайти на сайт safelow.org.ua, скачати QR-код, піднести до щитувача і отримати оральні тести на ВІЛ і презервативи. Під час активної фази бойових дій в Київській області Боярська лікарня інтенсивного лікування надавала безперебійні медичні послуги цивільному населенню, а також військовим. І на сьогоднішній день вона продовжує лікувати ВІЛ-позитивних пацієнтів. З перших місяців війни мій телефон розривався від дзвінків пацієнтів. Щодня було приблизно 30 дзвінків. Клієнти нашої організації зверталися, де можна отримати терапію, коли ти виїжджаєш, щоб був запас, де можна отримати терапію за кордоном, а що робити на окупованих територіях ВІЛ-позитивній людині. Ми створили робочу групу з різних фахівців, які щодня залишаються на зв'язку з ВІЛ-позитивними пацієнтами, для того, щоб їх консультувати в безперервності лікування ВІЛ-інфекції. Було важко, тому що приходилось поєднувати службу на блокпості, координувати діяльність проєкту, надавати консультації клієнтам, щоб вони знали, куди звернутися для отримання безперебійного лікування ВІЛ-інфекції, тому що це важливо навіть в умовах війни. Я продовжую допомагати країні і нашим клієнтам. Мене надихає віра в перемогу. Ми українці, ми сильні, ми здолаємо ворога. Слава Україні!